Панове, дякую. Від фракції, будь ласка. Я можу сказати, що цей порядок, порядок саме з пропозиціями Департаменту земельних ресурсів, саме таким він був, ми отримали на комісію десь у ще навесні минулого року. І десь близько 4-5 місяців робоча група, яка складалась з представників усіх фракцій, ми цей порядок доробляли. Відповідально можу заявити на сьогоднішній день, що ми і закликали, і залучали і громаду, і фахівців до працювання цього порядку. Не можу сказати, знову ж таки, відверто, що за цей порядок я можу поручитися у тій редакції, який він є, як за порядок пайової участі, оскільки, на жаль, ми його не писали з нуля, і нормативне регулювання того ж земельного кодексу ставить на нас певні обмеження. Ну, наприклад, земельні аукціони можуть проводитися тільки ударами молотка і щось на кшталт того. Є певні обмеження, яких ми не можемо відійти. Але в більшості своїх випадків у цьому порядку з'явились норми і положення, які є революційними. За багато з них ми вдячні, зокрема, фахівцям університету Тараса Шевченка, до нас долучилась кафедра земельного права, які допомагали, і дуже багато представників громадськості. Особисто ми отримали десь близько 40 сторінок, наша фракція, зауважень, більшість яких були враховані, фракція «Свободи», багато зауважень вносила від «Батьківщини» і Тетяна Іванівна особисто, і також громадськість. Також брали участь. Ми бачимо, що порядок революційний, адже вперше, от те, що мене дуже хвилювало, вводиться процедура розгляду взагалі договорів оренди землі перед їх закінченням. Адже якщо ми знаємо наразі, проекти договорів оренди землі ми поновлювали, коли вони фактично за кодексом вже поновилися, через декілька місяців після їх закінчення. Тобто це не мало ніякого юридичного сенсу. Зараз ми зобов'язані розглянути, як виконує обов'язки орендар перед тим, як ці договори поновити. Цей порядок значно полегшує процедуру отримання земельних ділянок тими ж громадянами, адже громадянин в багатьох випадках перестає бути листоношою, бігати між одним департаментом і іншим, переносячи папірці. Ці папірці має робити департамент земельних ресурсів, який особисто має спілкуватися з іншими інстанціями і все це отримати замість громадянина. Значно полегшує ця ситуація на земельній комісії, що для нас також важливо. Можливо, вперше за весь час існування земельної комісії ми будемо бачити реальну фотофіксацію земельної ділянки, оскільки вона має мати час не більше 30 днів. І також ми маємо мати актуальну аерофотозйомку. Нам не будуть показувати ліс і казати, що там вже не ліс, а у бабусі город 3 роки. Там має бути реальна фотозйомка, ми реально маємо це бачити. Дозвольте завершити, будь ласка. Ми будемо бачити реальну інформацію, довідку від департаменту містобудування та архітектури, яка буде чітко казати, що чи є там нерухомість, чи нема, і відповідати за свої власні слова. Ми будемо бачити реальну інформацію від департаменту земельних ресурсів, який має надавати повну інформацію щодо кожної земельної ділянки нам на комісію і всім вам, і нести відповідальність за ту інформацію. Я можу сказати від імені всієї фракції «Самопоміч», ми вчора багато обговорювали цей порядок, що ми готові повністю всім складом підтримати цей порядок у першому читанні. Разом з тим, ми зараз зрозуміли, що є зачитані з голосу окремі правки і окремі зміни. Ми знаємо, що ми ніколи не зробимо цей порядок абсолютно досконалим. Але у нас є пропозиція, оскільки ми бачимо і в залі зараз з голосу намагатимуться вносити якісь правки, якісь зміни. Є сумніви в окремих положеннях, хоч я відповідально, як голова робочої групи, заявляю, що 4 місяці я, власне, просила всіх до нас долучитися, але хтось не зміг. Але все ж таки ми маємо їх врахувати та проаналізувати. Пропоную колегам зараз прийняти цей проект в першому читанні, за тиждень чи скільки нам там дається регламентом, внести пропозиції та правки, досконало їх вивчити і у другому читанні в обов'язковому порядку, якомога швидше, прийняти максимально досконалий цей документ. Дякую. Дякую. Будь ласка, Мєліхова.
Від фракції, будь ласка, Мелехова, Батьківщина. Шановні колеги, я думаю, що над цим документом можна працювати скільки завгодно, але ж він ідеальним ніколи не буде. Тому що ми живемо з вами в такій системі координат, що питання корупції, питання відлежування паперів під сукном у чиновника на сьогоднішній день подолати неможливо. Але ж цей порядок, який пропонується до розгляду депутатського корпусу, він суттєво полегшують життя підприємців, життя юридичних і фізичних осіб, які роками маються, щоб відвести земельну ділянку в законний спосіб. Я хочу сказати, що терміни настільки зараз зарегламентовані, що дають можливість людині, якщо рішення сесії Київради прийнято, обов'язково підписати договір оренди і отримати цей договір оренди на руки. Якщо раніше було прописано в порядку, що там десь 9 місяців, рік, і якщо за цей період не укладений договір оренди, то рішення втрачає чинність, і підприємець знову повинен йти і виборювати право депутатського корпусу на прийняття рішення по суті і знову на підписання договору оренди, то тепер на сьогоднішній день відповідальність покладена на департамент земельних ресурсів, на патронатну службу Київського міського голови, заангажовані терміни чиновникам по 10 днів. Вони мають видати підписаний документ оренди і прослідкувати, щоб він у нотаріуса був підписаний. Ми боролися не один день, не один місяць. Ми роками боролися про те, щоб скоротити оцю корупційну складову. Документ рішення Київради прийнято, повинен бути договір оренди на руках. Тому що така кількість рішень, яка не виконана, і договори оренди не укладені, це якраз безвідповідальність лежить на чиновниках і, мабуть, на депутатському корпусі, тому що ми не внесли своєчасно зміни. Тепер підприємець, якщо протягом 5 місяців не звернувся до департаменту, лише тоді він може втратити право на укладання договору оренди. Тому фракція «Батьківщина» долучилася до опрацювання цього порядку. Пропоную його прийняти. «Батьківщина» буде голосувати, а далі можна його покращувати скільки завгодно і виривати з жалом корупцію, яка існує не тільки в місті Києві, а по всій Україні. Дякую. Дякую. Будь ласка, Манойленко. Готується Міщенко. Манойленко, фракція «Самопоміч». Шановні колеги, звертаю вашу увагу на те, що запропонований до прийняття порядок містить ряд положень, що суперечить чинному законодавству України, а саме Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування, Земельному кодексу України, Закону України про землеустрій та Закону України про оренду землі. Про це зазначено у висновку Державної регуляторної служби, яка надала негативний висновок та запропонувала доопрацювати наданий проєкт рішення. Правовий висновок управління правового забезпечення також містить ряд зауважень до порядку, посилаючись на невідповідність низки його положень чинному законодавству. Зокрема, згідно порядку, не Київрадою, а Департаментом земельних ресурсів здійснюватиметься погодження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок та технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки шляхом надання відповідного висновку. Як вам відомо, поділ земельної ділянки – одна з найпоширеніших схем, що застосовується недобросовісними забудовниками. Я прошу вас звернути увагу на всі ці недоліки. Я також вважаю, що необхідно приймати порядок, який буде досконалим або дуже близьким до досконалості. І прошу підтримати голосування за основу, а також надати час для доопрацювання. Дякую. Будь ласка, Олег Макаров, готується Олексій Поліщук. Шановні колеги, ще раз хочу звернути увагу на пропозицію прийняти в першому читанні і всі правки, які ми хочемо внести, вносити в режимі другого читання. Якщо ми сьогодні приймемо в цілому, то для того, щоб внести правки, нам треба буде пройти всю ту процедуру, яку вимагає проходження регуляторний акт. І ми ніколи не змінимо
ті недосконалі положення, які там є. Тому нічого не відбудеться страшного, якщо ми проголосуємо за цей чудовий документ з правками, якого там 17-го, чи не коли ми наступну сесію будемо проводити. Через місяць, тобто. Прошу прийняти в першому читанні і закрити дискусію на сьогодні. З голосу нічого не приймати, бо ми зараз не приймаємо. Олег Анатолійович, почну з того, що повністю погоджуюсь з вами, що не можна в такий документ нічого вносити з голосу. Я повністю це підтримую. Але беру вже слово як депутат і змушений втрутитись, бо починав працювати над цим порядком я на самому початку минулого скликання. Це скликання вже більше ніж півтора року над ним працювала ваша колега пані Балицька. І всі правки, які можна було внести в нього, департаменту, громадських активістів, всіх бажаючих були внесені. Зараз сказати, що ми працювали над ним 3,5 роки і не стало нам допрацювати ще 10 днів на внесення правок, які хочемо подати, я в це не вірю, щиро. Хто ставить за мету не дозволити провести цей порядок, я приблизно розумію, з якими проблемами ми стикались, тому що цей порядок нищить безліч бюрократичних процедур, які комусь, мабуть, вигідні. Я буду просити залу його підтримати, тому що це цивілізаційний крок вперед. Будь ласка, Поліщук готується Авраменко. Добрий день, шановні депутати. Я хотів сказати по суті цього рішення. Воно вже готується 2 роки. Воно 2 роки знаходиться в Київській міській раді, обговорюється з депутатами, вносяться постійно правки. Тому відкладати його ще на місяць чи на 2, я вважаю, що це буде неправильно. Оскільки всі люди чекають цього рішення, всі фракції готові цей проєкт рішення підтримати. Він дійсно полегшує життя юридичних та фізичних осіб, які намагаються оформити землю і сплачувати податки і орендну плату. Тому я прошу всіх депутатів підтримати з правками комісії цей проєкт рішення. Дякую. Дякую, Олексію Григоровичу. Чи потребує заключного слова Олександр Григорович? Будь ласка, пан Міщенко. Шановні колеги, шановна пані Ольга, колеги з самопомочі, хочу зазначити, що ніхто з голоса ніякі правки не вносить. Ті правки, які я зараз озвучу ще раз, ці правки були проголосовані на комісії. І саме ці правки обговорювалися на комісії, і комісії були одностайно підтримані. Якщо пані Ольга спам'ятає, то я можу ще раз продиктувати ці правки, які протокольно комісії підтримано і зараз виносяться на сесії. Дякую. Дякую. Колеги, оскільки жодних правок з голосу не було, ми маємо можливість ставити на голосування зазначений проект рішення в цілому з правками комісії. Ставлю на голосування з правками комісії в цілому. Прошу визначатись, колега. В цілому з правками профільної комісії. За 59, проти 1, утрималось 13. Рішення не прийнято. Колега, підказують мені. Будь ласка, Бондаренко Володимир Дмитрович. Колеги, я прошу всіх повернутися з кулуарів до залу. Бондаренко, мікрофон, будь ласка. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Хочу вам сказати, що краще ворог хорошого. Ми маємо сьогодні унікальну схему, коли тягають ці документи по департаментам міської влади місяцями, а іноді роками. Запропонований проект, який не є ідеальним, це так. Але він є спрощенням для бізнесу, який сьогодні страждає від того, що не працює. У нас не спрацювала, до речі, карточка у Березнікова, тому прошу поставити на повторне голосування це питання, і я думаю, що воно пройде. Дякую.
Колеги, також наполягає суб'єкт подання на поверненні до голосування. Прошу голосувати за повернення до обговорення зазначеного проекту рішення. Прошу визначатись. За 62, проти 0, утрималось 9. Рішення прийнято. Будь ласка, Макаров. Перед тим, як Олег Анатолійович, ви почнете, 17.57 в нас на годинниках. На всякий випадок, якщо в нас це питання займе більше часу за 18-ту, на права головуючого продовжую роботу пленарного засідання до завершення розгляду зазначеного проекту рішення, але не пізніше, ніж 18.30. Будь ласка, Олег Анатолійович. Шановні колеги, зверніть увагу. Після розгляду, після того, як був затверджений і поданий правовий висновок управління правового забезпечення, був розглянуто повторно цей проєкт рішення. Розглядаючи повторно, висновок відхилили і повторно підтримали проєкт рішення і подали зауваження. Згідно регламенту, при повторному розгляді на правовий висновок можна або підтримати проєкт рішення, або відхилити. Зауваження давати вже не можна. В даному випадку, коли ми будемо голосувати з зауваженнями, то невідомо, з якими зауваженнями ми це підтримуємо. Тому ми можемо прийняти зараз за основу або без цих зауважень. А без цих зауважень воно не працює. Воно не літає без цих зауважень. Тому давайте приймемо за основу і відправимо на перше читання. Олег Анатолійович, не маніпулюйте вже ви в свою чергу. Я погоджуюсь з вами, що в протокол комісії був відхилений правовий висновок управління правового забезпечення, і в цьому ж протоколі є правки комісії. Не можна в цьому протоколі. Погоджуюсь з вами. Але ми можемо за основу проголосувати і проголосувати потім правки, погоджені профільною комісією. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення за основу. Прошу визначатись. За 87, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Надзвичайно воно важливе. Олександр Григорович, я прошу, щоб ні в кого не виникало потім зауважень, озвучити на стенограму правки, які були підтримані на профільній комісії. Міщенко, мікрофон, будь ласка. Перша правка – це виключити з проекту рішення пункт 11. Одразу всі правки, будь ласка. З пункту 16 проекту рішення виключити слова, такі знаки від 08.11.2001 року за номером 95/1529. Про питання передачі земельних ділянок в оренду та надання в постійне користування в межах червоних ліній в місті Києві. Пункту 18 проєкту рішення слово «набуває» змінити словом «набирає». Визначення міського земельного кадастру в пункті 1.2 додатку 1 до пункту проєкту рішення викласти у наступній редакції. Міський земельний кадастр – це електронна, автоматизована геоінформаційна система і база даних, що забезпечує збирання, оброблення, аналіз, моделювання, постачання геопросторових даних. Не виключайте мікрофон Міщенко, будь ласка. І відображає черговий стан використання та охорони земель комунальної власності, територіальної громади та інших земель міста Києва на основі автоматизованої системи програмного комплексу «Кадастр». Далі ПК «Кадастр». Пункт 1.5 додатку 1 до проекту рішення викласти в наступній редакції. Технічне і технологічне забезпечення ведення адміністрування ПК «Кадастр» здійснює комунальне підприємство, підпорядковано департаменту земельних ресурсів. Та у пункті 13 проєкту рішення після слів «розроблення по земельних ділянках» доповнити словами «не зареєстрованих». Дякую, Олександр Григорович. Це всі правки. Колеги, ставляться на голосування правки, які були підтримані озвучені головою профільної комісії. Прошу визначатись.
За 76, проти 0, утрималось 2. Рішення прийнято. Мєліхова, Лобан, є правки? Випадково ставиться на голосування проект рішення в цілому з проголосованими правками. Прошу визначатись. За 65, проти 1, утрималось 13. Рішення прийнято. Колеги, 18.02 на годинниках. Питання нами проголосовано. Я дякую всім за конструктивну роботу. Оголошується перерва в пленарному засіданні. Колеги, увага! Продовження пленарного засідання, згідно з рішенням Погоджувальної ради, відбудеться в найближчий вівторок об 11.00. В наступний вівторок 11.00. Пропоную виконати Державний гімн України. Слава!